Перший рівень захисту, який стосувався якраз захисту від осколків, він будується навколо підстанцій. Це раніше це були сендбеги, зараз гебіони ми отримали, вони набагато простіше в будівництві. Це декілька метрів, до десятка, 12 метрів споруди, які захищають трансформатори від осколків. Другий рівень захисту – це будівництво якраз таких бетонних конструкцій, споруди, які захищають від прямого попадання дронів. І є третій рівень, який захищає від ракет. Це дуже довгокоштовні споруди, вони коштують великі гроші. Вони достатньо довго будуються, тому що цей бетон, деякі споруди там 40 метрів під землю, треба палі вбивати. В деяких площадках це там десятки тисяч палів, які вбиваються в площадки декілька гектарів, щоб збудувати таку підстанцію. Але це дозволить нам захиститись від ракет також.